Українське у тренді. У вишиванки одягаються не тільки люди, а й машини та побутові прилади. А громадяни з подвійним завзяттям розучують надбання національної лірики та фольклорні пісні. Але не все можна і треба пояснювати модою. Багато хто цікавиться рідною культурою задовго до того, як це стало популярним. Знайомтеся, львівсько-дніпропетровська група Cherry Band. Вони щойно познайомилися і вже співають в унісон. У Дніпропетровську Cherry Band знайшов свою публіку. Втім, інакше й не буває. Вони гратимуть і для одного слухача, аби тільки був свій. Дніпропетровськ у першому міжнародному турі Cherry Band посів місце особливе, по-своєму випробувальне. На концерт в арт-центрі «Квартира» прийшла у прямому сенсі ще й своя публіка, рідні та друзі музикантів. А це відповідально вдвічі. Я практично все там слухав, що вони там грали, ну, дуже подобається. І, тобто, ну, в общем-то, неожиданно там бандура і, в общем-то, такі обробки хороші, професіональні. Там, тобто, ну, да, доволі професіонально і класно. Народжений у Львові, Cherry Band швидко став львівсько-дніпропетровською групою. Майже від початку в ньому грає дніпропетровчанка Іра Лобанок. А в ролі сесійного басиста для концерту в Дніпрі запросили Ростислава Радченка. Репетирувати з ним довелося дистанційно, тож цей виступ – ще й найбільша імпровізація. «29 травня фольклорний гурт із ягідною назвою мав 3 роки від народження. Його беззаперечний лідер Настя Войтюк – аранжувальниця, автор, гітаристка і голос – перш за все бандуристка, закохана у свій інструмент. Ну, люди, коли чують про бандуру, вони кажуть, я не піду на концерт бандури, бо це баян. Та? Ну, хоча бандура не баян, але навіть в Білорусі слово бандура – це щось важке. Типу, от, воно не як інструмент використовується, а знов ти цю бандуру притащив, типу, щось важке притягнув. І якби от те, що ми робимо, це ми такі, можна назвати теж просвітниками, тому що ми даємо нове життя бандурі. Це теж стандартне питання завжди, скільки струн є в бандурі, ми пропонуємо глядачам порахувати. Ось під час концерту, якщо ще світло світить, то тіні збільшують кількість струн в 2 рази, тому це заняття забавне і вистачить на весь концерт. Ну, взагалі 56. Ми тут напишемо 56 цифр і де ясно. Тож історія народження гурту теж пов'язана з бандурою. Є така пісня «Чорні черешні». Це «Чорні черешні при білій хаті». Ось, пісня народна, але яку співало також багато інших людей. Фактично з обробки цієї пісні, типу з перекладу її на бандуру, почався цей гурт. Можна сказати, що це було своєрідним натхненням. От, а оскільки гурт «Чорні черешні» вже є, ну, тобто він є в минулому, може, ну, в теперішньому ці люди теж є, то називатися ще раз «Чорні черешні» не мало сенсу, тому ми назвалися Cherry Band. Попередньо перед тим перепробувавши тестово різні назви українською мовою, і вони не прижилися, і тоді ми взяли Cherry Band. Черешневі музиканти не проти іншого трактування свого імені. І навіть певні перекручування схвалюють, аби тільки фігурувала бандура чи бандера. Band, воно є теж коренним словом бандура. І у нас всі логотипи, на всіх сайтах нас можна шукати Cherry Bandura. Ну і так само Cherry Band можна говорити там Cherry Bandera, це дуже актуально зараз. Ось, або Cherry Banditos. До речі, Настіна бандура, яких більше не виготовляють, і родом із Чернігова. Тож з назвою і тут не промахнулися. У складі Cherry Band – бандури, клавішні, акустична гітара, перкусія і бас. У тур їздили скороченим складом, так би мовити, у розвідку. Менше музикантів, менше інструментів, більш мобільна група. У Польщі, наприклад, це допомогло і вдало розселятися, і більше виступати. В Катовіці, Кракові, Любліні і Лодзі, які там називають «Вудж». Добре приймали, ми грали в театрі, в арт-пабі, арт-кафе і ще чомусь там. І в півніці. Тобто дуже різний формат був в Катовіці, в театрі,
десь. Ну, зовсім по-різному сприймають люди, і обстановка зовсім різна в пабі, і в театрі, і кількість публіка людей. Різна. Та, і публіка різна, і десь є можливість виставити світло і попрацювати так вже більш детально, десь нема, десь звук гірший, десь кращий, тобто дуже сильно залежить. І від цього змінюється взагалі весь перформанс. То від умов, які ставиться. Загалом в Польщі жвава публіка, і плюс приходили українці теж на наші виступи. Станіслав Кірілов волів би возити з собою повний арсенал барабанів для найбільш соковитого виконання композицій, але бідкається, окремого трейлера йому поки що не дають, тож вигулює інструменти по черзі. Це грузинський барабан, це африканський, це турецький. От, тобто ще там є латиноамериканські зовсім інструменти, там бонги. У нас є одна пісня записана з індійськими таблами. То, в принципі, є що носити, але так, щоб застосувати це все на одному концерті, то теж важко. Цей металевий, цей дерево і шкіра також. Це різаний, а це фанера, так скручено. Поєднання електроніки з акустикою та авторське прочитання, програвання і проспівування нібито й знайомого матеріалу робить Cherry Band впізнаваним. А от популярні пісні не завжди. У черешневому репертуарі є все, що робить його інді-фольк-групою. Є в репертуарі пісні, яку моя прабабця мене навчила, так? Є в репертуарі відома пісня Івасюка, але це кавер на цю пісню зроблений. Є ще авторські пісні, наприклад, є народні слова, покладені на нашу музику. Тому це можна назвати інді-фольк, інді – таке широке поняття, тобто створює щось своє. Кожен, хто має смак до українського мелосу, голодним не залишиться. Бережіться лише після смаку, бо точно захочеться ще. Але тепер доведеться чекати Cherry Band на розхват у кращих клубах. А от на вулиці вони грають вкрай рідко. Ну, це складновато, можливо, але складновато. Треба, ну, на вулиці поспіваєш тиждень, то зразу голос так грубіше стає. Відкачався.